Шахтар налаштовується перервати чорну смугу лізі чемпіонів у грі з мадридським Реалом. Олексій Лень офіційно гравець з Торонто Репторс. Дмитро Митрофанов дізнався, з ким битиметься за титул чемпіона WBO Oriental. Перемогти, щоб продовжити боротьбу за путівку у плей-офф. Саме таке непросте завдання стоїть перед Шахтарем на матч п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти мадридського Реалу. Напередодні гри з Вершковими гірники на базі Святошин провели відкрите тренування. Порівняно із суперником, донечани перебувають у непоганому настрої, адже в останній грі чемпіонату здолали Дніпро-1. Реал же поступився Алавесом. Щодо кадрових проблем, то в лазареті Шахтаря досі перебувають Кривцов, хоча Лава, Корнієнко, В'юнник, Ісмаїлі, Коноплянка та Малишев. Зважаючи на чорну смугу, що останнім часом супроводжує гірників у лізі чемпіонів, букмекери в один голос пророкують перемогу Реалу. На Галактикос коефіцієнт 1.37, у той час як на донечан 7.20. Нічия розцінюється коефіцієнтом 6.10. Поразка в грі з Реалом позбавить Шахтар усіх шансів на вихід із групи. Наразі ситуація у квартеті Бі виглядає наступним чином. Лідирує Боруссія Менхенгладбах, у якої 8 очок. Реал із 7 пунктами другий. У чинних чемпіонів України 4 бали. Вінтера 2. Торонто Репторс офіційно оголосили про підписання контракту з Олексієм Ленем. Із канадцями український центровий підписав однорічну угоду. Новий сезон для Леня стане 8-м в NBA. За 7 попередніх, виступаючи за Фінікс Санс, Атланту Хокс і Сакраменто Кінгс, він провів 467 матчів, у середньому набираючи за гру 8 очок. У минулому сезоні 27-річний бігмен зіграв 55 матчів за Атланту і Сакраменто. Регулярний чемпіонат NBA сезону 2020-21 стартує 22 грудня. Попри поразку від збірної Словенії і нинішнє третє місце у своїй групі, українці мають непогані шанси здобути путівку на Євробаскет 2022. Але задля цього потрібно буде обов'язково сьогодні перемагати аутсайдера квартету – команду Австрії. Цей матч у 18 годині у прямому ефірі покаже телеканал «Іксспорт». І баскетбольні вболівальники на власні очі зможуть побачити, наскільки ефективною була робота тренерського штабу і гравців в одноденний період між поєдинками. Це стосується і фізичного, і психологічного відновлення. Нужно разобрать все эти ошибки и завтра выходить с Австрии с таким же настроем, который был во второй половине. Нужно забирать эту победу, чтобы были хорошие шансы в феврале взять две домашние победы и поехать на Евробаскет. Конечно, есть шанс, всегда есть. Главное сейчас не опускать руки после вчерашнего поражения. Завтра выходить, побеждать. Я думаю, все получится. Роман Долідзе на початку грудня проведе свій другий поєдинок у UFC. 5 числа на турнірі UFC Vegas 16 україно-грузинський бій зустрінеться із Джоном Алленом. 27-річний бразилець повертається в октагон після річної дискваліфікації за провалений допінг-тест. Загалом на рахунку Аллена один бій в найпрестижнішому промоушені світу зі змішаних єдиноборств. У липні 2019-го він переміг Майка Родрігеса. Долідзе ж дебютував у UFC влітку цього року. У першому поєдинку він нокаутував росіянина Хадіза Ібрагімова. Дмитро Митрофанов дізнався ім'я свого наступного суперника. 18 грудня опонентом українського боксера стане британець Асінія Байфілд. Поєдинок буде титульним, на кону стоятиме пояс WBO Oriental першій середній вазі. Бій відбудеться у Києві. У серпні Митрофанов переміг чеха Анатолія Хунаняна одноголосним рішенням суддів. Байфілд в останньому бою не виявив сильнішого протистояння з росіянином Олексієм Євченком. Грюкнути дверми і піти красиво, на жаль, не вдалося. В Києві змаганнями в індивідуальному багатоборстві завершився чемпіонат Європи з художньої гімнастики. Україну в цій дисципліні представляли Влада Нікольченко та Єва Малещук. Перед чемпіонатом Європи була інформація, що у зв'язку зі стресом Влада на ньому не виступить. Проте лідерка збірної проявила характер і все ж заявилася на останній день змагань. Після вправ з обручем, м'ячем та булавами в неї були шанси зачепитися за бронзу, але провальний виступ зі стрічкою сунув Владу на 8-му сходинку. Вона двічі втрачала снаряд. Засмучена 17-річна бронзова призерка чемпіонату світу навіть не вийшла поспілкуватися з пресою. Єва Малечук виступила без серйозних помилок. Снаряд вона не втрачала, але судді оцінили її виступ на 93,4 бали, а це 6-та сходинка. Спортсменка задоволена, адже пишається, що представляла Україну на домашньому турнірі. Я щаслива, тому що це був довгожданий чемпіонат, і його все-таки змогли провести. Це робота
огромной команды, и на нас, на всех была большая ответственность выступить, достойно представить свою страну, и я старалась изо всех сил, чтобы это сделать. Чемпіонкою Європи у багатоборстві стала ізраїльтянка Ліной Ашрам. Вона випередила двох білорусок і покращила свій результат на одну сходинку у порівнянні з минулим роком. Нарешті настав цей момент. Я дочекалася змагань, адже дуже скучила за ними. Я весь час тренувалася, не дивлячись на пандемію, і мріяла про виступ на чемпіонаті Європи. Чудово, що змогла приїхати сюди. Я дуже рада цій перемозі. Загалом на чемпіонаті Європи українки виборола 6 нагород: 3 золоті, 2 срібні і 1 бронзову.